Андрій Нерода, піар-директор та головний режисер міжнародного фестивалю повітряних зміїв «Трихати 2019». Мрія з дитинства – мир у всьому світі. Хобі – дитяче телебачення, кіно та шахи. Вірить в те, що людина може все. Тетяна Безмощук – організаторка міжнародного фестивалю повітряних зміїв. Каже, що якщо дуже захотіти, можна в космос полетіти. Захоплюється повітряними зміями і всім, що з ними пов'язано. Мріє про те, щоб Миколаївщина стала центром розвитку кайтингу в Україні. Доброго ранку! Як настрій, як справи? Якщо чесно, почули про каву, про ранок і згадали, що зараз ранок. Не встигли попити каву, я так розумію. Так. Ні, ну хтось і встиг. Для вас кава – це такий ритуал, чи все ж таки більше така ось необхідність для того, щоб прокинутись? Ну, я не знаю, як для Тетяни, для мене зараз вже ритуал – це вода, вода і ще раз вода. Водичка, я якось так перейшов на воду. Раніше був, сидів постійно на каві, але зараз розумію, що все ж таки ранок має починатись з води і вечір має завершатись водою. А, Тетяна. В перервах. Сьогодні був ранок з кави для того, щоб прокинутися і виглядати чудово. Ну, але нам ось сказали, що дія кави завершується буквально за півгодини після того, як ви її випили. Ну, навіть 20 хвилин, тому після кави необхідно попити водички. Тож, Андрію, ви дуже правильно робите, що п'єте водичку. Але ми сьогодні зібралися поспілкуватися не про каву і про воду, а, власне, про міжнародний фестиваль, ну, з кайтами. Правильно? Трихати 2019. Фестиваль став по-справжньому масовим. Минулому році це був просто, не побоюся цього слова, фурор. Це було дуже круто, ми особисто Світлану відвідали, але потрапили лише на другий день, здається, так? Фестиваль був 2 дні. Давайте задаємо спочатку, що було минулого року? Що було минулого року? Ну, був шок. Хороший, чи не тільки? Хороший шок. По-перше, те, що ми сподівалися, що буде людей удвічі більше, ніж було у 2017 році, але те, що їх було не вдвічі, а у 2,5 рази більше. Не очікували все. Не очікували. Близько 30-35 тисяч людей за день відвідали наш фестиваль. Тобто, ну, це досить велика кількість, і ми розуміємо, що фестиваль набирає тільки обертів, і популярність його швидко росте. Тому у цьому році це вже не 2 дні, а це вже 3 дні. І ми так, я відчуваю, що будемо поступово збільшувати нашу кількість, тому що відвідувачів збільшується з кожним роком. І та територія, яка виділена для проведення цього заходу, вона має свої обмеження. Чи все ж таки, все ж таки так. Незважаючи на те, що це майже поле, так? Але все-таки таку кількість людей, які відвідують фестиваль, щоб вони комфортно себе відчували, все-таки є і певні обмеження. Тому 3 дні, за 3 дні всі, хто не може в суботу чи в неділю, можуть приїхати в п'ятницю або на вихідні. Тобто цього року буде 3 дні відбуватися фестиваль, але правильно? Не тільки тому, що багато людей хоче відвідувати. 3 дні в цьому році ще й тому, що ми вирішили в цьому 2019 році п'ятницю виділити саме для всеукраїнських змагань серед учнівської молоді із запуску повітряних зміїв. У минулому році ми їх просто запрошували як учасників фестивалю, а в цьому році ми домоглися того, що саме змагання з цього напрямку будуть проходити не в Дніпрі, як зазвичай це відбувалося, а перенесли його в рамках фестиваля, провести ці змагання, щоб діти, які з'їдуться зі всіх куточків України, вони, окрім того, що позмагаються за первенство, ще й зможуть побачити тих професіоналів, які просто неймовірні. З інших країн, я так розумію. З інших країн, які найвищий пілотаж, вже мають досвід, і які можуть поділитися з підростаючим нашим поколінням, тим паче провести майстер-класи з виготовлення, з запусків, і побачити, до чого можна рости професійно. Тобто починати з гуртків, звичайно, і до чого, якщо це тебе дійсно цікавить, то це може вирости навіть у професію. Наскільки я розумію, ви в Україні одні з тих людей, яких насправді не дуже багато, які розвивають цю ось культуру кайтів, так? Кайт – це повітряний змій. Якщо можете подивитись, у нас тут є світлина
Баби-Яги, так? Чи просто відьми, не знаю. Насправді цей кайт просто красуні. Дуже і дуже великий. Який кайт минулого року вразив особисто вас найбільше? Найбільшим з кайтів, там їх було декілька, але один з таких, який на світлинах у багатьох у фейсбуках залишився, це велика зелена гусінь. Вона метрів 20-25, мабуть, завдовжки. Просто уявіть собі так, і це літає. Єгайську штуку, і вона в не повітрі. Тільки повзе. Чи може одна людина запустити ось такий кайт? Звичайно, може, але це треба дійсно мати досвід з цього. Бути професіоналом. Вже мати і неабиякий досвід, декілька років тренувань за плечима. Як правило, вони запускаються двома людьми. Один допомагає іншому. Але якщо приїжджає у нас один гість, наприклад, з однієї країни, то ми намагаємося за рахунок волонтерів допомогти йому запустити. Ми вже казали, що фестиваль є міжнародним, так? Минулого року прилічте, будь ласка, з кількох країн приїхали учасники. Їх було дуже багато, ми спілкувалися з багатьма. Там були з Польщі, з Германії, так? Але це країни, які знаходяться до України близько. Наскільки я пам'ятаю, були люди навіть з Бразилії. Ні, були люди, які знаходяться від України далеко. Та ж Індія, який зараз входить в наше коло організаторів основних. Він зараз займається підбіркою міжнародних кайтерів, які привезуть свої найкращі кайти цього року, найбільші. В цьому році, до речі, ми хочемо сказати, що вже подано приблизно 70, більше 70 заявок від іноземних кайтерів, які хочуть приїхати до нас. Як же їх тут всіх розмістити у нас? Так, і я хочу сказати, що в цьому році ми повністю зробили аналіз того року, попрацювали над помилками, попрацювали над напрацюваннями. Помилки? Одразу хочу запитати. Ну, помилок, в принципі, я не можу сказати, що їх було багато. Просто ми можемо сказати про те, що коли, наприклад, ти готуєш міжнародний великий фестиваль, і ми залежимо від багатьох факторів. Ну, наприклад, проходять великі збори, так, там, поліція, МНС, там все. І сидять два організатори, кажуть, буде в селі 25 тисяч людей. Більшість людей нам не вірить, кажуть, слухайте, то, що перший раз 10 тисяч приїхало, це ж, знаєте, це було там перший раз, ніхто не бачив. Випадково заїхали, ну, не так? Буде, ну, не буде стільки. І, виходить, ти приїжджаєш, 7-8 готуєшся, і ти бачиш, що всі служби іноді приїжджають в 11-й, вони теж в шоці, тому що, ніхто не очікував. Ну, ми, як організатори, перестраховувались перший день, другий день. Тобто така маса людей, це звісно, що велика маса має бути команда, яка готується. Зараз ми чому робимо повністю перепланіровку цього всього? Тому що ми розуміємо, що просто якісь стрічки – це вже не огорожа для тисяч людей, які можуть зайти до кайтерів. Що таке кайти? Це великі кайти-гіганти, такі як повітряні кулі чи там якісь, щось тягне в небо. Внизу це 400 кілограмів ваги на один трос. І оцей трос за вітром рухається. Тобто, якщо різко міняється вітер і тут стоїть людина, то зламати руку він спокійно може. Не тільки, навіть випадки було, що навіть шию мотузка перерізала. Тобто, такі детальні випадки бувають. У нас не було. Ні, у світі буває, тому це техніка безпеки, тому огороджувати треба обов'язково це поле, де відбувається саме від професійних кайтерів, і вони просять це дуже, це вже їхнє навіть побажання, ми вже почули в цьому році, що ми намагаємося зробити максимально комфортні умови для того і безпечні умови для того, щоб запускати ці величезні кайти. Тобто в цей раз буде більше поля, більше місця, і, до речі, хочу нагадати, як головні меседжі, які в нас є зараз, це перше, фестиваль не просто міжнародний в цьому році. Фестиваль – це, клондайк такий, я вже кажу про це, може, з гордістю, що все ж таки ми зробили, дивіться, фестиваль входить в міжнародний календар, найпрестижніший американський, європейський календар. Тобто
Багато іноземців про нього чують. Вони чують про Україну, про Миколаїв, про три хати через ці календарі. Так? І ми можемо сказати, що дійсно Франція, Індія, Дубай, Німеччина, ні, я маю на увазі, що багато країн, вони використовують такі фестивалі як туристичний такий великий плюс, який запрошує людей. Тобто в нас це є, приїжджайте. По суті, фестиваль підіймає економіку, правильно? 100%. 100%. І не тільки економіку, це, дивіться, якщо ми хочемо в Миколаєві, наприклад, розвивати туристичні напрямки, перше, що може бути треба для інфраструктури? Надходження коштів, надходження інвесторів. Тобто інвестори в світі бачать, ага, три хати, великий фестиваль. Тобто туди їдуть багато іноземців, з'їжджається вся Україна, може робити інфраструктуру, може на майбутнє щось розробляти, може це. І зараз, до речі, я точно можу сказати, що це унікальний випадок, коли просто ідея громадської організації, ідея громади, так, Ольшанської зробила отакий туристичний бум в селі Трихати, тому що в селі Трихати зібрати 25-30 тисяч людей. Звісно, можемо сказати, що тут дуже важливо було, що йшла так громадськість, громада, сама так, ну, громадська організація, громада. Є, звісно, досягнення команди, то, що в нас зараз велика команда. Ми як івент, так, які люди, які займаються великими івентами давно, то ми, звісно, розуміли, що просто захід великий, це не просто захід, це великий складний механізм, який ми будували в тому році. В цьому році ми вибудували його ще більш краще. Я хотіла запитати, так, що з транспортом, оскільки миколаївці жаліються, що не дуже зручно було добиратися. Так. Наостанок, якщо можна, так, коротенько, у нас залишається, так, дуже мало часу. Так. Чи будуть проблеми з транспортом чи ні? Якось ви посприяєте цьому? Так, як у нас цього року три дні, три зірки і дуже помпезні відкриття, і ми маємо надію, що всі миколаївці, і не тільки миколаївці, підтримують цю ідею і підтримують нас, приїдуть швидше, тому що зараз дуже багато туристичних пакетів. В тому році їх не було. Просто їхали туристи, туристи, туристи. І проблема з транспортом виникала, тому що всі автобуси забирали турфірми. Тобто був громадський транспорт, він буде і в цьому році. Це просто з місцевого автовокзалу, ви доїжджаєте в три хати, звичайно, тобто це є. В цьому році з транспортом нам обіцяє громада, що вони все ж таки не будуть ці хаотичні паркінги, що будуть окремі паркінги, що вони це зроблять. Грейдери вже там їздять, вже все рівняється, робиться. І головне, що нам перевізники пообіцяли, що вони допоможуть ще транспортом, який буде більш часто доставляти людей туди. Я думаю, це найголовніше. І чи насправді це буде, ми з вами обов'язково ще дізнаємось, тому що ще багато сюрпризів нас чекає попереду. Дякуємо, що завітали, дякую, що зробили нарешті в Миколаєві ось такий. Я вважаю, що цей фестиваль може стати ось такою фішкою Миколаївщини. А він вже, він не може стати, він вже став. Про нас вже чують по всій Україні. І коли ми були на міжнародній виставці, то ми підходили до кожного регіону нашої України і кажуть, а ми чули про вас, ми збираємось до вас їхати, і це круто. І посольство збирається, і міністерство збирається, так що людей буде багато.